залицявся до неповнолітньої. У дворі однієї з багатоповерхівок Малиновського району 40-річний чоловік просто на вулиці показував свої принади на очах у дитини. Дівчинка 14 років втекла додому і одразу ж розповіла матері, що той схиляв її до статевого зв'язку. Батьки відразу повідомили про це правоохоронцям. Підозрюваного затримано на місці події і поміщено до СІЗО. Правопорушнику оголошено підозру за частиною 1 статті 156 Кримінального кодексу України. До обрання запобіжного заходу його помістили до ізолятора тимчасового тримання. За скоєння чоловіку загрожує до 5 років позбавлення волі.